Домашня перемога Прикарпаття. Керівництво Народного футбольного клубу «Ураган» підбило підсумки сезону 2020-2021, а гравці говорили, продовжують виступи у молодіжній лізі за призові місця. Вітаю в ефірі обласного телебачення Галичина, щотижнева програма «Тайм-аут». І в сьогоднішньому випуску говоритимемо про ці спортивні події Прикарпаття та не тільки. На виїзді проти Альянсу програли, а вдома здобули впевнену перемогу. У перенесеній грі 15-го туру Чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги Прикарпаття на стадіоні «Рух» приймало краматорський «Авангард». Лік голам відкрили господарі. Уже на 29-й хвилині поєдинку арбітр призначив у ворота гостей 11-метровий. Та от Роман Барчук реалізувати удар не зумів. Однак нападнику все ж вдалося реабілітуватись. На 34-й хвилині матчу таки забив. Гол у першому таймі також за Іваном Сундеєм. Відзначився, забивши пенальті, і Василь Цюцюра. По завершенню гри на табло 3-1. В першу чергу я хочу подякувати вболівальникам за підтримку, що вони прийшли в таку погоду. По ігрі, що хочу сказати, по ігрі поле важке, хлопці перебороли себе і здобули ми перемогу. Дуже важко. Хочу подякувати хлопцям за самовіддачу. Завдання стоїть теж залишитися в першій лізі. Два важких матчі, тобто попрошу вболівальників прийти на ігру з Волині в Луцьку, підтримати нашу команду рідного краю. Будемо старатись. Огляд гри до вашої уваги. We'll be right back.
Кубок України не здобули, проте стали чемпіонами екстраліги. Керівництво Народного футбольного клубу «Ураган» підбило підсумки цього сезону, розповіло про титул, на який чекали 10 років, та поділилось планами на майбутнє. Сезон 2020-2021 для футзалістів «Урагану» завершився. У «Драконів» були і злети, і падіння. Та, незважаючи на це, вболівальники завжди з командою. Незважаючи на ситуацію з ковідом, незважаючи на те, що ми більшу частину чемпіонату провели без вболівальників, все одно вболівання і підтримка команди відбувалася, безумовно, шалена. І коли нам дозволили проводити вже матчі з присутністю вболівальників, це починаючи вже з плей-офф, наскільки я пам'ятаю, і з хіта, це дало дуже величезний результат. А тепер повернемось до старту сезону. Для «Урагану» чемпіонат розпочався із сюрпризів. Адже одразу після навчально-тренувальних зборів «Дракони» отримали 15 позитивних тестів на ковід. Під час першого кола змагань вірус знову змінив плани команди. Друга частина була більш вдалою. Із 9 ігор 8 завершили перемогою. Лише в одному вдома поступились парадоксіми при абсолютно рівній грі. І вже виходячи в плей-офф, вже через матчі кубку, які ми жодного разу не програли, що нам було потрібно? Та трошки змінити психологію гравців, щоб вони відчули впевненість. Хоча й Кубок України «Ураган» віддав херсонській команді «Продексім», за словами головного тренера франківців, та чемпіонство в екстралізі залишив собі. Ми мали всі виглядати як одне єдине ціле, що і в підсумку нам дозволило розраховувати, що ми можемо виграти. І перша поразка, зрозуміло, що 3-0 виграти в фінальній серії з «Продексімом» буде дуже важко. Але і повертатись до Херсону, щоб все вирішувати в п'ятому матчі, бажання не було, тому вже всі сили зосередили на тому, щоб здобути перемогу. Це нам вдалося. Для мене цей сезон став дуже особливим. Я ставши капітаном, багато чого переосмислив, тому що роль капітана – це потребує хорошої атмосфери внутрі її, повинен підтримувати, повинен мати лідерські якості, працювати, показувати своїм прикладом на тренуваннях, до відношення на тренуваннях. Попереду в «Ураганівців» місяць відпустки, а далі навчально-тренувальні збори. А ще на команду чекають кадрові ротації. Та які саме, керівництво поки що не знає. Попередньо відомо, що «Ураган» покинуть лідери – Микола Микитюк та Ярослав Лебідь. 10-річні спортсмени з Західної України поборолись за першість у Івано-Франківську. На хет-трик-арені відбувся 7-й всеукраїнський турнір з мініфутболу пам'яті Юрія Шулятицького. Тож, яка з юних команд здобула золото – дивіться далі. Турнір з мініфутболу пам'яті Юрія Шулятицького вперше організували 2014-го. Змагання відбувались 21 лютого – у день смерті прикарпатського спортсмена, якому вони й присвячені. Та цього року пандемія змінила плани і дату довелось перенести. Батько все життя віддав футболу, і грав в футбол, і тренував, і був дуже хорошим тренером, надзвичайно хорошим тренером, психологом, все. І так як ми хотіли, започаткували цей турнір в зв'язку з тим, що тільки так, щоб люди його пам'ятали. Цього року до участі у турнірі долучились 12 дитячо-юнацьких команд. Одна з них – зі Львова. Вихованці клубу «Карпати» в перший день змагань здобули 2 перемоги та зіграли у нічию. Наступні 2 матчі також стали переможними. А далі – півфінал. Зустрілися з Чернівецькою Буковиною. Так само цікава гра була. І дійшли до серії після матчів фінальті, де, в принципі, доля теж нам усміхнулася. Виграли вже нарешті, впали в фінал. Ось, бачите, фінал був виснажливий. Та все ж, попри втому, львів'яни зуміли обіграти команду «Еліта» з Бучача. Золото турніру вибороли у серії після матчевих пенальті. Було трошки важко. Але ми справилися. Ми виграли, але то не кожен, то всі виграли. Кубок заробили всі. Я думаю, що ми заслужили перше місце. Традиційно призерів турніру відзначили медалями. Заохочувальні подарунки отримали також кращі гравці.
Відбір до футбольної академії Прикарпаття юнаків 2005-2006 років народження. Цими вихідними долучитись до лав академії виявили бажання майже 70 хлопців з різних куточків України. На відбір приїхали з Києва, Луцька, Черкас, Львова та навіть Одеси. Хлопці мали змогу спробувати свої сили у 5 тестуваннях. Тренери брали до уваги швидкість юнаків, майстерність ведення м'яча з перешкодами, а також оцінювали вміння здійснювати стрибки у довжину. На завершальному етапі учасники відбору провели двосторонню гру. Сезон у вищій баскетбольній лізі для Говерли завершився. Ведмеді посіли 8 місце. Та спортсмени все ще продовжують боротьбу за призові місця, тільки вже у молодіжці. Про результати франківської команди у наступному матеріалі. Наймолодші у вищій лізі. Саме такий статус закріпився за ведмедями у сезоні 2020-2021. Хоча й у турнірній таблиці зайняли останнє, 8 місце, та попри це франківські спортсмени відзначили своєю грою. Вдавалось гідно давати відсіч іменитим клубам. Насправді, так якби дуже важко. Ми не можу сказати, що ми відстаємо, наприклад, по якимось там технічним прийомам чи по попаданням за дуги з-під кольця. Можливо, нам просто не вистачає якоїсь ротації або фізичної якості. Ми набрались досвіду, можливо, якоїсь впевненості. Практично посеред сезону команда залишилась без досвідченого наставника. У лютому через інцидент на баскетбольному майданчику Павла Піскарьова дискваліфікували на півроку. Відтак хлопці розпочали працювати з молодим тренером. Перший місяць дуже хвилювався, була така, можна так сказати, адаптація, але керівництво клубу, самі гравці підбадьорювали, казали, все буде добре, ну, тобто не здаватися, йти вперед, якщо є така можливість, це для мене буде, ну, дуже хороший досвід, я його вже отримав. Сезон у вищій лізі був непростим, та це лише згуртувало спортсменів і дало можливість добре проявити себе у молодіжці. Зараз після туру в Луцьку ми побачили, коли ми грали зі своїми однолітками, діти грали, і, в принципі, вони дуже потужно пройшли цей тур, ми обіграли команду Луцька, ми обіграли команду Львова, наших старших товаришів з Інфіза. Остання гра була з сільською політехнікою, боротьба була за перше місце. Ми теж в останній грі обіграли їх. Завдяки наполегливості ведмеді потрапили до фіналу 8. Перша гра запланована уже 5 червня. Вона відбудеться у Києві проти команди з Краматорська. Готуємося. На жаль, не може зараз Володимир Дроздов. Сергій Аврахов відновлюється після травми. Ну, готовий на відсотків 70, але я думаю, що до фіналу його фізична форма буде хорошою і керівництво ставить медаль. Після ігор у молодіжній лізі гравці Говерли підуть на місяць у відпустку, а далі – навчально-тренувальні збори та ймовірне підсилення. Керівництво роздумує над залученням до команди нових гравців. Чемпіонат України зі змішаних єдиноборствами має серед дітей, юнаків і юніорів з 21 по 23 травня відбувався в Одесі. Участь у змаганнях взяли близько 600 спортсменів з усіх областей. Збірну команду з Івано-Франківщини представляли четверо спортсменів. У результаті прикарпатці здобули 2 срібла та бронзу. Програма «Тайм-аут» підійшла до завершення. Зустрінемось після недовготривалої перерви.